Одіозний голова Розпоживнагляду Геннадій Онищенко може покинути свою посаду. Віце-прем'єрка Ольга Голодець повідомила, термін його повноважень сплив, тож відомство очолить його заступниця. Щоправда, сам Онищенко цієї інформації не підтвердив, назвавши віце-прем'єра дивним персонажем, який не ухвалює рішень. Речниця голови уряду теж зазначила, попри скінчення терміну перебування на держслужбі, розпорядження про його відставку немає. Долю Онищенка вирішуватиме Дмитро Медведєв. Українцям російський санітарний лікар припав до вподоби по тому, як забракував вітчизняні цукерки, м'ясо, сир та інші молочні вироби.